Мої вітання усім глядачам телеканалу «Київ». Програма «Столиця» починає підбивати основні політичні підсумки дня сьогоднішнього. Будемо говорити про прохання Путіна до Держдуми дозволити стріляти по українських літаках з позицій білоруської сторони на кордоні України з Білоруссю. Будемо також говорити про антикорупційні наші справи і загалом про безпекову ситуацію. У нас в студії Артур Білоус, кандидат політичних наук, народний депутат України 3-го скликання. Вітаю вас. Доброго вечора. І також Андрій Дуда, політолог. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, почнімо із Путіна. Там була ще одна сьогодні цікава заява. Вона така, правда, спірна. Цікава обмовка, я б так сказав. Їхній міністр закордонних справ Лавров російський, виступаючи на пропагандистському форумі перед молоддю, сьогодні обмовився, що Україні треба змусити радикалів і неонацистів, які правлять балом в нас в Україні, знати своє місце і виконати те, під чим вони підписалися. Напевно, він має на увазі Мінські домовленості. А новими бомбардуваннями, за словами Лаврова, новими обстрілами, ми цю проблему не вирішимо. Отже, виходить, що були старі бомбардування, старі обстріли, чи як? Те, чого не визнає російська позиція. Ну і загалом до головного питання. Путін просить Держдуму дозволити Російській Федерації збивати літаки на кордоні Білорусі з ЄС і Україною. Я нагадаю, що відповідне домовленість про спільний захист кордонів Росії і Білорусі, за словами російської сторони, це Радіо Свобода Білорусі, здається, передає уже таке, що було підписано ще 2009 року, ратифіковано в 2013 році відповідну угоду, і вона не виконувалася з певних питань. В 2016 році протокол був підписаний, а зараз Путін вже просить поглиблення. Тобто, про що це свідчить? Росія заздалегідь готувала відповідний захист кордонів про всяк випадок, але не реалізувала цього. Чому вона раніше цього не реалізувала, коли ще були дружні стосунки із Україною, із Росією? І чому вона зараз саме цей крок робить перед військовими навчаннями «Захід-2017»? Яка ваша думка? Я думаю, що це до певної міри пропагандистський демарш, хоча ми пам'ятаємо історію Радянського Союзу, коли був збитий літак над Курильськими островами у 83-му році, і після того почалась така остання фаза холодної війни. Рейган назвав Радянський Союз імперією зла, і це було початку кінця цієї імперії. Я не думаю, що зараз хтось когось зіб'є. Насправді це до певної міри гра мускулами перед тими навчаннями в Білорусі. І та відповідь на розміщення військових баз НАТО в країнах Балтії. Яка ваша думка з цією? Я десь так само оцінюю. Ну, єдине, що я би хотів сказати, що ми маємо розуміти, колеги, що коли ви виходите з договірної бази, то на сьогодні є чинною союзна держава Росії і Білорусі. Тобто, насправді, якщо дивитися по договорах, які були укладені, починаючи з 97-го року, так, якщо я не помиляюся, то вони дуже галопували, до речі, в інтеграції Росії і Білорусі. Це ще було, почалося ще при Єльцині. І там договірна база створена для дуже такої, ну, як на мене, для дуже сильно інтегрованої союзної держави. Тобто, ну, вони просто її не виконують, вони не виконують цієї договірної бази. І ви правильно кажете, що і по ця оборонна угода 2009-го просто не виконувалася. Не тільки вона. Дуже багато які угоди там не виконуються. Насправді, якщо дивитися, вони взагалі моделювали їхня білорусько-російська інтеграція, моделювалася за зразками ЄС. Тобто це, ну, форма
аж до валютного союзу. Аж до валютного монетарного союзу. В мовному питанні у них цей союз вже відбувся, тому що білоруси говорять і транслюють телепередачі російською мовою більше, ніж білоруською мовою. Там інше, в них там був ще на початку, після приходу Лукашенка, там було два референдуми, такі найпотужні, ну, ідеологічно найважливіше, це що стосувалося мови, і там дійсно більше 3/4 висловилися за російську як державну мову. Правильно, бо вони їздять на роботу до Росії, з Росії приїжджають до них фахівці, знаєте, тобто в них є певний обмін. Вони приймали тоді рішення, коли ще питання роботи не було, ну, не було визначальним. Це був час, це були середина 90-х років. Це був час, коли і в Україні такі були настрої. Ми так само мали дуже серйозно, ну, дуже серйозно русифіковану Україну. І тому я певен, що якби тоді був проведений референдум, ну, можливо, не поверх 75%, а трошки менше було би, але все рівно це були наслідки ще Совєтського Союзу. І та інтеграція, яка була пізніше реалізована Лукашенком, вона реально виходила з радянської традиції. Тому, але те, що говорить зараз Путін, я повністю погоджуюся з колегою, що я сприймаю це як ще один ідеологічний привід, ще один певний політичний привід для гри, чи гри мускулів, чи просто показати свою домінуючу роль на постсовєтському просторі. Хоча насправді, всі ці дрібні заяви, всі ці дрібні ініціативи, я їх відношу до таких неважливих, не принципових, не стратегічних, так? Всі ці дрібні ініціативи свідчать про одне, що на постсовєтському просторі Росія якраз втрачає гегемонію, вона втрачає домінування і великою мірою із-за України. Україна реально стала сьогодні конкурентом Росії на постсовєтському просторі. То Україна своїми діями, кроками у цивілізований світ і ходом по доказовій базі і по правосуддю чесному, хоча воно в нас поки що ще не виправлено до кінця, ми знецінюємо те, що робила Росія, чи що? Бачите, ви судите як, ну, як людина, яка залучена в політичний процес, стежить за судами, за цим. Розумієте, питання в тому, що пересічні люди на постсовєтському просторі сприймають трошки інакше. От сильна держава чи не сильна? От я дуже добре згадую один момент, який мене на свого часу вразив, до речі. Це було 97-й рік, ще тоді була Чеченська Республіка Ічкерія. І один, ну от ми їхали звідти з моїми друзями, і один, ну, як би сьогодні назвали його польовий командир, тоді його назвали польовий командир, так, казав, що, ну, за українсько-чеченський кордон. Такою російським суржиком, так? Тобто розумілося, що чеченці абсолютно кілька разів, на той час ми розмовляли, наприклад, з відомим Хамзатом Гілаєвим, з там ще кількома людьми, які визначали тодішню політику, якщо ми впливали, так скажемо, бо там ніхто не визначав на 100%. Але вони всі говорили про те, що Україна – оце потужна держава. Нас мільйон, Чечня – мільйон, а Україна – це 50 мільйонів, це реальна сила. Сьогодні Україна показала, що вона стала фактором сили. Вона воює з Росією. Я більше вам скажу, от на мою думку, помилка Росії була в тому, що вона взагалі почала цю війну. Що вона показала можливість з ними воювати. Тому що Грузія, вона переможна війна для Росії. Хто би ще не говорив, це менше тижня і війна виграна. А в Україні вони надовго і достатньо безперспективно застряли. Тому в даному випадку всі ці потуги Путіна, вони не несуть якогось змісту. Це такі, знаєте, це для внутрішнього російського користування, щоб показати, що, ну, Путін ще
Щось варте, так, перед виборами. Яка ваша оцінка цих дій Російської Федерації? Чому вони раніше не запроваджували, а саме в цей період? І на кого це насправді впливає? Українська сторона вже заявила про те, що ми відстежуємо те, що відбувається на наших кордонів, і відповідно приймаємо рішення до тих дій. Але ми не порушуємо, наші літаки не порушують повітряний простір з Білоруссю чи то пак з Росією, і приводів не даємо для застосування протиповітряної оборони. Але ми пам'ятаємо, що був певний випадок застосування в Туреччині відповідної протиповітряної оборони, і був збитий російський літак. Потім цей конфлікт був зам'ятий через те, що в Туреччині були складні там у президента відносини із його військовими, і це було представлено під державний переворот. Але тим не менше, факт залишається фактом. Російський літак, який порушує турецький кордон, чи не порушує турецький кордон, він збитий. І нічого не відбувається після цього. Це ще один, можливо, факт, який свідчить про те, що з Росією можна воювати, нічого від цього гіршого не буде, принаймні, тільки краще. Чи може Україна в такому випадку застосовувати в разі порушення нашого кордону такі протиракетні чи там протиповітряні системи, як і Росія? Звичайно, може і повинна. Може і повинна, але і сподіваюся, що так і зробить, якщо таке буде. Питання в іншому. Ще раз підкреслюю, ми про це вже говорили, що це швидше гра на публіку, це така демонстрація м'язів, це демонстрація цих м'язів, перш за все, перед Сполученими Штатами Америки і країнами НАТО. Ось вони розмістили свої військові бази, підсилили свою військову присутність в країнах Балтії. І тепер Росія на цьому ж, на межі лінії розмежування з країнами НАТО, з країнами Балтії, підсилює своє угрупування і проводить ці такі показові навчання. Тому це швидше така велика пропагандистська гра світова. Путін хоче залишатися гравцем світового масштабу, хоче відновити статус Росії, спадкоємиця Радянського Союзу, як супердержави. Це йому вдається досить таки суперечливо, але поки що військова ця мить є, поки що запаси нафти і газу, аби тримати економіку, залишаються, хоча всі пам'ятають досвід розпаду Радянського Союзу, який був набагато, здавалося, міцнішим і вічним. Хоча, звичайно, не треба недооцінювати Росію, тому що все-таки еліта їх робить певні висновки. Я так дивлюся, що бачите, технічно з Сирії увійшли. Увійшли, потім увійшли, залишилась розвідка, агентура, але не така, не такий. Пам'ятаєте, граничний воєнний контингент, як це було в Афганістані, де зав'язли, це теж було з точки зору військової, разом з економічною пониженням ціни на нафту і падінням початком кінця Радянського Союзу. Вони роблять виставки, там дійсно є сильні аналітики, і тому зрозуміло, що будь-яка імперія, так само як остання, російська, вони рано чи пізно розпадуться, але не потрібно на це сподіватися Україні, потрібно зміцнювати свою економіку, свої збройні сили, оскільки цей розпад буде не скоро, по-перше, і по-друге, якщо він навіть станеться, це не означає, що нам буде краще, тому що в тих етнічних кордонах, яка там Русь значальна, вона буде тоді більш небезпечна для України. Чи може так трапитися, що Росія може зіштовхнути лобами, чи хоче зіштовхнути лобами Білорусь і Україну, якщо, вибачте, там стрельне із її кордону, так? Тобто з білоруського кордону. І що може це вилитися? Я так не думаю. До речі, той самий президент Лукашенко, він зовсім не такий там батька голова колгоспу, як ми його уявляли, коли випадково, здавалось, він там 23 роки тому став президентом. Він досить таки вміло, як еквілібрист цирковий, грає на суперечностях між Росією і Заходом. Коли йому вигідно, він посилює союз з Росією, коли потрібно отримати більш дешеві рентгеносі, він фактично шантажує Росію і зближається з Заходом. І це мінський процес, який, на жаль, поки що не завершується міром і тупцює на місці, він є вигідним, перш за все, для президента Лукашенка, оскільки він є модератором того майданчику і став рукопожатним Європі. А ви думаєте, він надовго залишиться модератором майданчику? І тому що інших альтернатив, тобто не тому, що їх нема, ми самі не пропонуємо, і саме головне, що наші партнери західні, вони теж
не хочуть визнавати якісь інші формати, і саме головне, ніякий інший зміст. Чи не спробує Путін позбутися взагалі Лукашенка як президента для того, щоб там поставити зовсім вже ручну людину? Ну а як він це зможе зробити? Хіба що там якимось там спецслужбістсько-кагабістським шляхом? Ну навряд чи, і тим паче, чи буде більш ручна людина? Це сказати важко, тому що після якогось такого, знаєте, авторитарного правителя всіх цих постраждалих країнах інколи є такий більш ліберальний, можливо, більш прозахідний. Тому мені здається, попри всі ці там такі показову незалежність Лукашенка, він досить інтегрований в російський економічний, політичний, військовий простір. Угу. Хотів перепитати вас, так само ви згадували про те, як прийшло мовне питання в Білорусі, коли Білорусь була ще зовсім пострадянською. Тепер Білорусь є із власною економікою, в неї є тісні зв'язки із Росією, звичайно. Люди більш-менш розуміються, де вони знаходяться, коли хто побуває в Білорусі, вони побачать, як працюють державні підприємства, супермаркетах стоять державні чи вітчизняні там холодильники, телевізори, використовується дуже багато техніки вітчизняної, тим не менше люди вдягаються в одяг з Туреччини, Китаю і їздять іномарки по вулицях. Тобто це такий симбіоз відбувся сучасного світу в етикетці Радянського Союзу. Тобто вони не відмовилися від свого і тим не менше не можуть обходитися без чужого. Я що вас пробив, але тут треба теж чомусь повчитися. Ті ж самі холодильники, їх, ну, як вони є у нас, так. Вони виглядають досить по-європейськи. Така от ментальність білоруська, така от зваженість, лагідність, дотримання правил. Ті, хто був у Мінську, пам'ятаємо, там завжди і водії зупиняються перед пішоходами, і пішоходи не порушують правила. Ну, їх жорстоко саджають в тюрму, якщо вони цього не роблять. Ну, я думаю, що не тільки ні. Я маю на увазі не політичні заходи, а просто звичайна поведінка в побуті. Тобто, якраз потрібно чомусь повчитися нам і в Білорусі, і, до речі, по багатьом рейтингам, в тому числі економічної свободи, як це не парадоксально, вони стоять вище України, хоча там така дійсна одержавлена економіка і напівавторитарна влада. Угу. Тому тут треба багато в чому повчитися, перш за все, з точки зору от, ну, вміння йти своїм шляхом. Тобто, є шлях свій там чуще, північно-корейський, ми бачимо, до чого він доводить країну. Mm-hmm. Є такий шлях білоруський, шлях китайський, тобто є певні альтернативи такому західному лібералізму, і вони добре чи погано намагаються це втілити. Звичайно, що це все тримається перш за все на більш дешевих російських енергоносіях, але все-таки вони ведуть теж певну свою незалежність політику, вміло маневруючи між Росією. Абсолютно не проти навчатися, чужому навчайтеся і свого не цурайтеся, але мова зараз не про це. Я хотів запитати, наскільки білоруси при цьому всьому, при такій тісній інтеграції з Росією, і наскільки вони розуміють свою позицію у світі, і наскільки вони готові відстоювати незалежність, якої поки що на 100%, як ми розуміємо, у них немає. Ви самі сказали, що дуже задержавлена така економіка. Наскільки вони готові протистояти, якщо відбудеться якісь там неправові дії з боку Росії, спроби узурпації влади, або спроби поселитися в Білорусі надовго російські війська, наскільки білоруси готові проковтнути цю наживку під виглядом їхнього ж спасіння і безпеки? Ви знаєте, що в навчальних закладах Білорусі викладається такий предмет, як білоруська ідеологія. Ідеологія білоруського государства. Ідеологія білоруської держави. І там при Лукашенку дійсно сформовано певний тип ідеології, який є, ну, можна назвати квазідержавницькою ідеологією, тому що це ідеологія виключно постсовєтська. Тобто все, що відбувається в Білорусі, насправді великою мірою носить насамперед в політико-ідеологічному вимірі виключно постсовєтські уявлення, тобто радянська концепція історії, радянська концепція добра і зла в політиці, радянська концепція того, що називають інтернаціоналізм і тому подібне. Тобто абсолютно немає якогось ревізіонізму щодо там ролі Леніна, там ще якихось історичних діячів, які є святими для радянського чоловіка, так, угу. для совєтського чоловіка. Угу. Тому ви правильно ставите питання, тому що опірність
державність і здатність відстоювати своє, свою державність, вона виникає тільки тоді, коли люди розуміють, що це їхня держава, що це не просто переведено з однієї держави в іншу, а що це їхня держава. Я от не впевнений, на жаль, в цьому, бо в нас же ж подібні процеси. Звичайно, ми не порівнянно з Білорусією, ми всім не порівнянні, але процеси, багато було процесів дуже подібних. Наприклад, ми мали так само і маємо, до речі, дуже потужну постсовєтську ідеологічну рамку. В багатьох людей вона вже органічна, вона абсолютно її важко дуже замінити, розмити і тому подібне. Тобто точково це відбувається. Але от певні стереотипи, як такі стійкі установки, вони абсолютно люди не можуть цього позбутися. Але в нас відбулися такі революції, як Майдан. В нас, по-перше, була Україна без Кучми, в нас був Майдан помаранчевий, в нас був достатньо агресивний Євромайдан, в нас війна. І от оці всі явища, вони реально ліквідують постсовєтську людину, постсовєтське сприйняття світу. І ми вже сьогодні, як на мене, вже не є пострадянська держава в більшості. Ми десь на якихось 25-30% нею залишаємося в ідеологічному сприйнятті. Але все рівно ми вже перейшли оцей поріг. Ми змогли, при тому великою мірою завдяки Путіну. Я взагалі вважаю, що Путін – це, хай простять мене люди, які з вини Путіна загинули, втратили майно, втратили дім. Але для майбутнього України Путін дійсно це такий, я не скажу, що це подарунок, але це людина, яка зіграла дуже велику роль. Як на мене, він зробив, на відміну від Білорусі... Навіть як каталізатор українськості? Навіть того, що ми мали дуже великий відсоток російськомовних людей. І маємо. Багато з них, в силу мови, не сприймали ідеї української державності. От Путін в кілька підходів створив канали включення російськомовних людей в Україні в українську державність. Коли ці люди зрозуміли, що це їхнє. Що це їхня держава. Мовою, це не значить, що ти не мова взагалі не має значення в даному випадку. Я вам більше скажу. От я по собі, до речі, я принципово завжди був україномовним чоловіком, але от я під час помаранчевої революції, в метро їдучи, за спиною почув таку дуже хорошу українську мову. Я обернувся і побачив там добре вдягнутий молодий чоловік, але без помаранчевої пов'язки. І я зрозумів, що оці дівчата, які переді мною стоять, розмовляють російською, але з помаранчевим пов'язками, вони мені значно ближчі, аніж цей україномовний чоловік. Тобто ця ідентифікація була ще при помаранчевій, вона почалася дуже серйозно, революції, потім вона при Євромайдані. Але війна зробила справжній тектонічний здвиг. І ми маємо сьогодні нову Україну. Реально, це тому ніколи вже ми з Білорусі рівнятися не можемо. В нас вже не тотожні процеси. В нас вже поїзд пішов дуже далеко, і його вже ні не зупинити, ні не повернути вже неможливо. І це, як на мене, це шлях, який треба пройти кожній державі після такої імперії, як радянська. Білорусь ще на цей шлях не ставала. В них дуже велике відтермінування. І я, чесно кажучи, не знаю, як будуть відбуватися саме державницькі процеси в Білорусі. Тому що там, я розумію, що там потужна оця така національна опозиція. Вона дійсно потужна, вона грантами підтримується часто дуже серйозно. Але, тим не менше, я бачу, що молоде покоління, я стежу за Білорусією, молоде покоління і вчить мову, і пропагує мову, і це позитивні процеси. Тим не менше, я не уявляю, як... Бо в них таких
таких поштовхів, які нам дав, як не прикро говорити, Путін, але в них такого немає. Зрозуміло, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Називайтеся, будь ласка, і ставте своє запитання. Добрий вечір. Я Сергій. В мене є питання. Я рік назад був в Білорусі, в Дніпрі. Приїхав, подивився, як люди відносяться до нас, коли в нас от була так названа революція. Хоч я до неї відношусь дуже, скажімо так, правильно. Я хочу, я наполовину росіянин, наполовину українець. Скажімо так, от ці свободовські ідеї, ніяк мене не в житті не приводять. Тим більше, що я ж, мені от хотілося б все-таки задати вопрос. Когда на Украине просто мы не имеем там права говорить русский или украинский язык, я считаю, что два языка должны существовать. Ну, вы же наполовину росіянин, наполовину українець, це для вас природно. Скажіть, будь ласка, так що ви дізналися в Білорусі, коли там побували? Як ставляться білоруси? Білоруси немножко более закріпощені, скажем так. Чим українці. Скажем так, я когда-то в своїй молодості слушав такий анекдот. Коли говорять, на президента Америки можна говорити, що ти придурок. А, так, ми знаємо. І от це, демократія. А на генсек Совєтського Союзу не можна нічого говорити. Добре. Вот это вот демократия. Вот я думаю, что это вот все и отличие. Дякую. Дякую. Отже, така думка, да? Тобто у нас дійсно дуже багато в Україні людей, які наполовину українці, наполовину білоруси, або наполовину українці, наполовину росіяни, багато різних національностей. Є люди, в яких просто родичі поїхали на заробітки по різних країнах, в кого в Росію, в Білорусь, в кого в Європу. Але це не привід для того, щоб міняти мову держави там, на англійську, або завтра польську, чи післязавтра румунську. Такі інтеграційні процеси, я думаю, що в Україні відбувалися не один раз, але треба якийсь момент визначитися і піти своїм шляхом, так як це зробив Ізраїль. Він відмовився від ідиш і перейшов на іврит, який був у них взагалі тільки в церковних книжках. Тому що їм так було зручніше, бо всі люди поз'їжджалися туди з різних країн, вони могли б вибрати англійську, могли б французьку, німецьку, яку завгодно, але вибрали свою. Продовжуючи теми безпеки, буквально поставимо риску і перейдемо до внутрішніх тем українських. Яка ваша думка після цих військ, після військових тренувань, які там відбуваються, що далі буде? Який шлях Росії, до чого вона прагне? Адже ми вже дійшли до того, що вона зависла в певній наполегливості там, бомбити наші кордони через сепаратистів. Лавров уже тут робить обмовки, що їхні бомбардування чи обстріли нічого не дадуть. Тобто це свідчить про те, що вони виснажуються? Ні, тут трошки глибша, мені здається, гра. Хоча, звичайно, що виснажуються, знову таки кажу, вони вивчаються. Є аналітики серйозні, але треба недооцінювати, вони вивчають досвід розпаду Радянського Союзу і хочуть вийти з цієї війни. Вони не хочуть. Після виборів Путіна це може відбутися в якійсь із форми? Я думаю, що саме так і відбудеться. Тобто, поки Путін буде президентом, я думаю, ситуація ця не вирішиться. Далі хто б не був. Він буде президентом знову, це ж зрозуміло. А після того, як він знову стане президентом, йому хіба не хочеться позбутися? Ні, знову таки, я ж кажу, що давайте візьмемо історію Російської імперії від часів Романових, після авторитарного жорсткого диктатора-царя, так само генерального секретаря, була певна відлига.
після там імператора Петра була Катерина більш слабка, після Катерини Павел, після там Хрущова Брежнєв, після Єльцина Путін, ну бачите, тобто завжди після сильного авторитарного правителя. Ну, до речі, знову таки, насправді, от ту Росію, як тримати її в таку величезну територію з усіма різними національностями, якраз вкупі може, мабуть, тільки такий сильний авторитарний правитель, і тому Путін він влаштовує російське суспільство. Насправді, але наступне... Ну, він же ж обманув історію, він трошечки виставив маріонеточного Медведєва. Ну, бачите, це теж гра, цікава, вміла гра, треба віддати належне, але якщо навіть після вже другого подвійного строку Путіна буде Медведєв, це вже буде трошки, здається, інша політика, але він не Путін, я думаю, саме тому його вибрав як спадкоємцем свого трону Путін, тому що він не Сєчин, не Іванов, тобто він не систем, не системи КГБ, і навряд чи там буде якийсь дворцовий переворот, і як імператора Павла там Путіна зможуть змістити, в тому числі фізичним шляхом. Тому буде певна відлига. І після цієї відлиги ситуація зміниться з цими окупованими територіями також. Питання в іншому, що це треба розуміти, що це надовго. І навіть якщо буде відлига, що робити, власне, з цими територіями? Тобто ці рани війни, які вони є, є ж з того боку, є загиблі, і тому вони досить довго будуть загоюватися. І більше того, якщо навіть Україна досягне економічних успіхів колись, я думаю, це теж не при цьому, не при цій правлячій еліті, дайте Бог, то дивіться Північний Кіпр, дивіться Абхазію чи Придністров'я. Ну, здавалося б, там є різниця, хто був між Північним і Південним Кіпром. Туди, хоч там і прекрасні пляжі, але ніхто не їздить, ніхто їх не визнає. Але тим не менш вони не поспішають поєднатися з Кіпром і війти навіть Євросоюз. Тобто питання ці етнічні, ментальні, вони набагато глибші і не тільки викликані якимись економічними чинниками. Тобто люди не побіжуть за більш там привабливим життям. Тому це питання Донбасу, тим паче Криму, на жаль, надовго. Можна довго говорити, чому так сталося, але, як то кажуть, на жаль, цей дощ надовго. У нас є ще один телефонний дзвіночок, одну секундочку. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Називайтеся, будь ласка, ставте своє запитання. Добрий вечір, Дмитро. Так. Пане ведучий, у мене до гостів таке питання. Пане ведучий, я вас поважаю, ви дійсно ведучий, дійсно журналіст. Пане гості, в мене таке питання. От ви все говорите про Донбас, це там люди гибнуть. Це наша територія. На той стороні гибнуть. Це сепаратісти, бандити, які співпрацюють із бандитами. Я вам прямо кажу, це бандити. І ті наші території треба негайно звільняти. Оце добре, я вчора розмовляв. Людина, яка воює зараз на Донбасі, він каже, що там Турчинов їздить. Ну, те, що він їздить, він должен сидіти Турчинов в слідчому ізоляції і давати покази. Чому він не давав приказ? Він виконуючи був обов'язки президента. Він здав Донбас, здав Луганськ, здав Крим. От тут треба. А він зараз їздить по Донбасу, він знає, що він натворив. А я вам, пане гості, хочу сказати. Ви помилку робите, шановні. Ще ви будете відповідати за те, що ви зараз говорите в студії. Дякую за увагу. А в чому помилка? Ну. Отже, ну ми запитання почули в будь-якому випадку. Ми почули, я так розумію, що виганяти ворога – силовий метод. Давайте його прокоментуємо. От у нас сьогодні є... Всі хочуть виганяти. І ми хочемо вигнати, я думаю. Місія ОБСЄ в черговий раз не потрапляє через бойовиків на свої позиції відповідні. Там вони сьогодні не потрапили, здається, до газопроводу чи до газорозподільчої станції. Так, взагалі там щось 14 за останній час нарахували таких непропусків, скажімо так. Ну і взагалі Росія ігнорує роботу цієї місії, а бойовики їй нахабно перешкоджають. Що з цим робити? Тут ми не можемо навіть це питання відстояти. Чому? Як його, чи потрібно воно нам? Все дуже добре. Насправді, колеги, от всі ці демарші проти місії ОБСЄ, все це... Весь цей опір, це все дуже для України позитивно. Юридично? Чи зі всіх практично? Боків. Зі всіх боків. Яким для нас, чином? Бо наша єдина стратегія ведення війни сьогодні на Донбасі, стратегія боротьби за Крим – це міжнародні санкції. Цей чоловік говорив про військове вирішення. Всі хочуть військового вирішення. Ви що думаєте, я не хочу, щоб ми звільнили території? Навпаки.
Якщо б були можливості, я би добровольцем записався звільняти наші території. Але, на жаль, ми не маємо військової сили на сьогодні такої, щоб звільнити території, розуміючи, що за цими фейковими псевдодержавами стоїть Росія, яка військово сильніша від нас. Перш ніж звільняти території, очевидно, треба було, щоб в нас бюджети були не по 1,5 мільярда, як було до війни. Притому і то ці 1,5 мільярда доларів не дофінансовувалися стабільно. Притому з цих 1,5 мільярда на оборону насправді йшло дуже мало. В основному це житло військовим, там забезпечення військових, харчування їх і тому подібне. Ми реально армії не будували. В той самий час, як Росія викидала, як мінімум, близько в 10 разів, в прямому значенні, в 10 разів більше щороку від нас. Звичайно, що маючи таку перевагу, звичайно, ми не можемо поки що це вирішити військовим шляхом. Тому єдиний спосіб наш – це поки що міжнародні санкції. Вони дуже дієві. Отут колега згадував про те, як душили Совєтський Союз. Я учасник цього руху. Я був в категорії, яка називалася тоді «Перші рухівці». Це ті, хто створювали в рух 89-му, на початку 90-го року. Колеги, нас була дуже маленька горстка. Реально, ми всі думали, що ми рушимо Союз. Ми виводили людей на мітинги, здавалося, що це дійсно рушиться Союз. Але насправді, коли пройшли ці процеси, звичайно, з віддалі, ти бачиш, що це був не єдиний фактор, а основний фактор було те, що нафтодолар для Радянського Союзу став за іншою ціною. Радянський Союз не зміг виконувати свої економічні потреби. Оце була великою мірою економічна підстава для розвалу Союзу. І запустив цей економічний руйнівний маховик. Все-таки Рейган, як би там не було, це його була концепція адміністрації Рейгана в холодній війні. Вона виявилася переможною. Так от сьогодні ми таким самим способом, який використав свого часу Рейган, ми так само взяли за основу в стратегії повернення окупованих територій. Тих, що анексовані, тобто окупація визнана самою Росією, і де-факто окуповані. Але з моменту каденції Рейгана до моменту розвалу Союзу пройшли десятки років. Не десятки років, трошки менше, звичайно, але ви праві, що 10, це був рівно 10. Буш. Так, це був процес 10 років. Тобто реально ми маємо десь повторення того шляху. І, звичайно, і умови дуже подібні, до речі. От, як на мене, великою мірою Совєтський Союз впав, тому що люди почали краще жити. Ви зверніть увагу, що брежнівські часи згадують з таким придихом. Чому? Тому що люди вперше почали більш-менш налагоджувати якось свій побут. Сьогодні Росія так само сита держава. Росія, про це говорять на своєму телебаченні і бравують тим, що от в Америці і в Європі намагалися нас знищити санкціями. Як бачите, наш рівень життя не погіршився. Погіршується і дуже суттєво погіршується. Вони мусять це говорити, бо в них на носі президентські вибори. Я до того, що сьогодні ми в стані де-факто війни, опустимо всі ці АТО, такі відволікаючі форми, гібридні, як сьогодні кажуть, так? Будучи, ми сьогодні в стані війни з достатньо ситою країною, яка буде втрачати економічно. А це дуже суттєвий удар по Росії. І я думаю, що саме оцей економічний фактор, санкції, подешевшення енергоносіїв, вдар б'є по Росії так, що ми би жодною навіть достатньо успішними військовими діями ми би такого ефекту не отримали. Зрозуміло, дякую. Мушу дати хвилину пану Артуру. У нас до завершення десь 2 хвилини, тому, будь ласка, ваше резюме щодо непускання цієї місії ОБСЄ і спроможності Росії вистояти.
Це, ну, з місією ОБСЄ, я думаю, розберуться. Ця ситуація така довгограюча. Значить, що стосується взагалі стратегії? І це будь-які політики зважають на громадську думку. Тобто серйозні соціологічні центри, незамовні, вони дають таку статистику. 18% за військовий шлях вирішення проблеми, 18% за будь-яким шляхом мир, будь-якою ціною, навіть втрати території. І 52% за мирний шлях вирішення проблеми, але не будь-якою ціною. Тобто мир, але не стоячи на колінах. Я думаю, що саме таким шляхом має рухатися Україна. Тобто, якщо ми не можемо, так колись, як Тетчер, навіть не зважала на думку Рейгана, звільнила Фолклендські острови, але там була невеличка аргентинський корпус, тут сьогодні є Росія, яка вдарить військовою усією своєю миттю. Це зрозуміло. Плюс будуть жертви, ми не можемо на це піти. Тому все-таки мирним шляхом. Потрібно буде втілювати в життя, хотіли ми б чи ні, якісь угоди, будуть це мінські чи якісь інші, але зміст їх не зміниться. Ви бачите, що наші західні партнери не хочуть нічого іншого. Тобто це буде до певної міри автономія, до певної міри заморожений конфлікт. А далі зміниться і режим в Росії, зміниться і наша влада, і ситуація поступово вирішиться. На жаль, все це надовго. Тому що питання не тільки інтеграції території, а подолання тих ментальних ран, які виникли внаслідок цього конфлікту. І не треба думати, що там всі сепаратисти. Там є люди, які дійсно хочуть бути в Україні, Україна має їх зрозуміти. Окей, дуже вам дякую. Артур Білоус, кандидат політичних наук, народний депутат України третього скликання. Дякую. І Андрій Дуда, політолог, були сьогодні з нами в ефірі. Дякую вам. А ми з вами побачимося через коротку рекламну паузу. Дочекайтеся.